Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «СумДепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка професорсько-викладацький колектив і студентство Сумського педагогічного університету відзначили 92-й день народження кузні педагогічних кадрів Сумщини. Це офіційний вік найстаршого вищого навчального закладу обласного центру. А незабаром краєзнавці з істориками можуть повідомити нам з вами, що Сумському педагогічному на підставі архівних матеріалів вже цілий вік. Якщо це станеться, то відсвяткуємо, сьогодні ж разом з громадськістю міста над Пслом відзначаємо його 92-гу річницю. 7 навчально-наукових інститутів і факультетів. Ледь не 40 докторів наук і професорів, майже 2,5 сотні кандидатів наук і доцентів. 40 викладачів педуніверситету, за словами ректора Юрія Ляного, мають вищу професійну відзнаку звання «Заслужений». Серед наших спортивних зірок 1,5 десятка учасників літніх і зимових Олімпійських ігор та стільки ж заслужених майстрів спорту, чимало кавалерів високих державних нагород. Сьогодні у нас є ще нагода сказати про те, що ми найстаріший навчальний заклад міста Суми. Той заклад, який за цей час підготував більше 70 тисяч працівників, які активно працюють не тільки в освіті, а й взагалі на різних посадах в нашій державі. І ми це робимо постійно, і ми це робимо з вами якісно. Я хотів би згадати тих ректорів, які зробили багато для нашого університету, і сьогодні активно працюють в нашому університеті. Це Іванів Володимир Степанович, професор, це професор Лиман Федір Миколаївич, це професор Кудрєнко Анатолій Іванович. Мені приємно, що ці керівники активно працювали для того, щоб наш університет став краще, для того, щоб ми могли сьогодні з вами зібратися і святкувати ще одну річницю нашого університету. Привітавши колег і поздоровавши їх зі святом, ректор вручив найавторитетнішим і найдосвідченішим почесні відзнаки. Нагороду за видатні заслуги перед колективом університету одержав доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри туризму і готельно-ресторанної справи Валерій Косяк. Диплом заслуженого професора Юрій Ляной вручив професору кафедри менеджменту освіти та професійної підготовки Миколі Лазареву. Почесним професором педуніверситету став того дня доктор фізико-математичних наук, професор, завідувач кафедри математики Федір Лиман. Дипломи професорів СумДПУ імені Макаренка одержали кандидат хімічних наук, доцент кафедри хімії та методики навчання хімії Валерій Богаєнко та кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри інформатики Володимир Шамоня. Троє викладачів стали доцентами Сумського педуніверситету, 10 одержали свідоцтво про занесення на університетську дошку пошани. Дюжина нагороджена грамотами ректора з нагоди 92-ї річниці СумДПУ. Відзначив ректор велику групу студентів різних курсів з навчально-наукових інститутів і факультетів педагогічного університету за успіхи у навчанні, перемоги на всеукраїнських студентських конкурсах наукових робіт, міжнародних спортивних змаганнях, активну участь у житті університету. Приємну місію виконав заступник голови облдержадміністрації Микола Підопригора, вручивши згідно президентського указу знак і посвідчення заслуженого працівника фізичної культури і спорту України професору кафедри теорії та методики фізичної культури Тетяні Лозі, грамоти голови облдержадміністрації і обласної ради групі кращих викладачів і науковців за видатні заслуги перед університетом. Вітання керівництву, викладачам, співробітникам і студентам Державного педагогічного університету прозвучали того дня від заступника Сумського міського голови Степана Пака, директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олени Попової, секретаря Сумської єпархії Української православної церкви, випускника СумДПУ 1988 року протоієрея Георгія Тарабана, який подарував ректору «Псалтир» – унікальне презентаційне видання. Ректор СумДПУ піднявся на сцену ще раз разом з начальником військової кафедри педуніверситету полковником Миколою Ляпою для вручення погонів молодших лейтенантів 21-му випускнику військової кафедри. Мить хвилююча для молодих людей, втім і для ректора, який разом з учасниками урочистостей щиро вітав захисників вітчизни. Звичайно, у програмі урочистостей був і святковий концерт, підготовлений винятково силами викладачів і студентів новоствореного Інституту культури та мистецтв.
І якщо поява на сцені досвідчених і титулованих педагогів разом з талановитими студентами різних курсів справа звична, то цьогорічний концерт чи не вперше був інтернаціональним, адже в Сумському педагогічному вже навчаються студенти з 10 країн світу. Виступ лауреата всеукраїнських і міжнародних конкурсів солістки обласної філармонії Тетяни Ластовецької, яка виконала пісню «Ой, піду я межі гори» Анатолія Косанатольського, вдало доповнила студентка з Сербії Репсель Матеа з «Дольче Амор» П'єтро Франческо Кавалі. У хореографічній композиції «Щедрик» у постановці викладача Інституту культури та мистецтв Анатолія Максименка дві з трьох танцівниць – студентки з Китаю. І, як бачите, рівнем своєї майстерності нічим не поступаються українським граціям. Випускники факультету мистецтв далекого вже 2009 року Катерина і Михайло Кочерови завітали на батьківщину зі Сполучених Штатів, де зараз працюють хореографами. Завітали не випадково з нагоди 15-річчя відкриття спеціальності хореографія, яка дала їм путівку в життя і професію за океаном. Заслуживши оплески і квіти за танець у стилі контемперарі, на пісню «Джамали. Шлях додому» з вдячністю за науку подарували їх своїм викладачам, заслуженим працівникам освіти України Ірині і Станіславу Тригубам. Тепер вже колишній декан факультету мистецтв Північного національного університету провінції Нінся з Китаю, а нині аспірант пан Джан Сяньюнь, вразив своєю виконавською майстерністю, яка значно вища за якість музичного інструмента, на якому він виконав «Малі караули в Південно-Китайському морі» композитора Ужу Уаньхуа. Натомість колишній випускник факультету мистецтв, а нині артист обласного академічного театру драми і музичної комедії імені Щепкіна Петро Чилялі, натхненно виконав хіт «Луна» неперевершеного ліричного тенора Алесандро Сафіна, подумки відправивши гостей свята до Апенін на узбережжя Середземного моря. Гадаю, логічним завершенням свята став виступ Народної хорової капели університету під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України професора Івана Заболотного та ансамблю хлопчиків «Дзвіночок» з 29-ї школи під керівництвом студентки 4-го курсу Інституту культури та мистецтв Лади Ломакіної. Новорічно-різдвяна колядка об'єднала нинішніх студентів з майбутніми, які разом подарували гостям безліч позитивних емоцій. І якщо у 2017-му сумські педагоги з подачі краєзнавців з істориками таки відзначатимуть сторічний ювілей своєї «Альма-Матер», то я не уявляю, чи вистачить місця у глядацькій залі і скільки коштуватимуть квитки на ювілейний педагогічний гала-концерт. Тож, дочекаємося. Зі святом вас, колеги! Благодійна акція «Разом зробимо більше», присвячена Міжнародному дню людей з інвалідністю, цими днями стартувала в Сумському педагогічному. Мета цієї акції – формування позитивного іміджу дітей з особливими потребами та гідного ставлення до них з боку студентської молоді. Організаторами 9-ї за ліком подібної акції стали викладачі і студенти кафедри корекційної та інклюзивної освіти, а також активісти волонтерського руху «Крок на зустріч», який очолює викладач згаданої кафедри Інституту педагогіки і психології Марина Кисліцина. У холі Центрального корпусу педагогічного університету була розгорнута виставка «Ярмарок творчих робіт дітей з особливими потребами» з 7 міських навчальних та реабілітаційних закладів для дітей з особливими потребами. Організований збір коштів на солодкі подарунки особливим діткам до Дня Святого Миколая. Будь-який студент чи викладач університету міг придбати поробку, яка йому сподобалася і над якою кілька місяців старанно працювали дітки з особливими потребами. Роботи декоративно-прикладного мистецтва, а це вишивка нитками та бісером, плетіння, кераміка, вироби з дерева, скла, природного матеріалу тощо – все це наповнене прагненням творчого вдосконалення теплом дитячої душі. Кошти, виручені від реалізації цих творчих робіт, будуть спрямовані волонтерами на придбання матеріалів для подальшої творчої діяльності. Другий етап акції «Разом зробимо більше» відбудеться з 19 по 23 грудня. Активісти волонтерського руху «Крок на зустріч» проведуть інтерактивні ігрові програми у закладах для дітей з особливими потребами. На дому привітають дітей, прикутих до ліжка, з врученням подарунків та солодких гостинців від Святого Миколая. У четвер кафедра логопедії відзначила 10 років появи цієї дисципліни серед інших напрямів підготовки фахівців Інституту фізичної культури.
Навесні 2006-го спеціалізація логопедії одержала ліцензію в Міністерстві освіти і науки України, і з дюжини студентів першого набору секція логопедії почала свій розвиток на кафедрі здоров'я людини та фізичної реабілітації. За 2 роки логопеди приєдналися до кафедри біологічних основ фізичної культури, а потім вже кафедра логопедії набула статусу самостійної і на сьогодні вже випускової, де навчається близько 200 студентів денної та заочної форми навчання. Вже рік, як при кафедрі діє унікальний логопедичний центр, де кваліфіковану допомогу за символічну плату можуть одержати практично всі сумчани. Саме це пригадував у своєму виступі засновник кафедри професор Анатолій Кравченко, який реалізував логопедичну ідею разом з колишнім директором Інституту фізичної культури, нині ректором СУМДПУ імені Макаренка, професором Юрієм Ляним. Останній разом з братом Михайлом, нинішнім керівником інфізкульту, щиро привітав колег з 10-річним ювілеєм, відзначивши, що логопеди стабільно серед кращих кафедр і не лише інституту, а й педагогічного університету, за що керівник кафедри одержав подяку і премію. Викладач кафедри Ірина Кравченко за багаторічну сумлінну працю, плідну наукову і педагогічну діяльність, вагомий особистий внесок у підготовку фахівців-логопедів та з нагоди 10-річного ювілею кафедри одержала грамоту сумського міського голови. Подібну відзнаку директора Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олени Попової одержала старший викладач кафедри логопедії Тамара Харченко. Приєдналася до ректорських поздоровлень логопедам і перший проректор педагогічного університету Любов Пшенична, зауваживши, що фахівці цієї кафедри творять дива, майстерно виправляючи помилки природи і даруючи людям радість повноцінного спілкування. «Учитель-логопед, тобі співаю оду, гаркаво-шепелявий люд до тебе лине, допоможи навчитись правильної мови, він промовляє оченятами сумними». Ці жартівливі слова ведучих урочистого вечора якнайкраще відзеркалюють специфіку логопедичної справи. Зустріч поколінь нинішніх магістрів і тих, хто зовсім недавно позбувся статусу абітурієнта, завершилася посвятою останніх у студенти з врученням відповідних атрибутів. Керівники кафедри і провідні викладачі логопеди нагородили кращих студентів у навчанні, науковій роботі і громадському житті, побажавши так тримати і надалі. Відзначили викладачі кафедри також і тих практичних логопедів із загальноосвітніх шкіл міста, позашкільних навчальних закладів і соціально-реабілітаційних закладів обласного центру, які допомагають студентам набувати практичного досвіду під час педагогічної практики. Ну а студентський актив зі свого боку організував вручення логопедичних оскарів тим, хто сіє поміж бакалаврами, спеціалістами і магістрами розумне, добре і вічне, навчаючи студентів різних курсів, як виправляти найпоширеніші мовленневі вади. Звичайно ж, у номінації «Господар логопедичної країни» безальтернативно переміг професор Анатолій Кравченко. Решта ж оскароносних викладачів-логопедів з кандидатськими науковими ступенями і доцентськими вченими званнями були номіновані як знавець внутрішнього світу, цілитель людських душ, міс інновація, міс добре серце тощо. Но кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри логопедії Катерина Зелінська-Любченко, визнана золотим голосом логопедичної країни, і з цим важко не погодитися, адже вокальні дані цього фахівця просто блискучі. На цій високій, чистій і душевній ноті завершу розповідь про 10-річний ювілей сумських логопедів. Всім тим, хто коригує нашу мову, позбавляючи природних дефектів, від тих, хто вдячний за цю нелегку працю, хто розуміє складність процесу і цінує результат, палкий привіт і найщиріші вітання. Майже місяць студенти 5-го курсу спеціальності здоров'я людини проходять масажну практику, демонструючи знання з різноманітних методик і технік відновлювальних технологій. Це ті п'ятикурсники, які вже практично обрали масажну справу своїм основним заняттям у житті. Масаж вони вивчають 4 роки, оволоділи різними технологіями і техніками, які дозволяють більш глибоко впливати на стан пацієнта. Практика – місяць, а це щоденна робота руками за масажним столом по 6 і більше годин. Студенти 5-го курсу вже мають необхідний багаж теоретичних знань і практичних навичок, який дозволяє працювати з людьми, які мають серйозні відхилення у стані здоров'я. До цього майбутні магістри проходили практику на 2-му, 3-му і 4-му курсах у різних лікувальних закладах міста.
Якось незвично бачити практикантів без керівника, який підкаже, порадить, якщо треба, дасть імпровізований майстер-клас. Але він тут. Керівник масажної практики, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Юрій Корж обрав для себе роль пацієнта, аби якнайкраще відчути на власному тілі руки масажиста, особливості його техніки, темп рухів, силу окремих прийомів тощо. Навіть замруживши очі, Юрій Миколайович дає підказки, уточнюючи місця дотику, траєкторії рухів долонь, амплітуду масажних прийомів. Половину сеансу авторитетний педагог сприймав все рецепторами власного тіла, решту часу, відведеного на сеанс, Юрій Миколайович уважно спостерігав за роботою своїх учнів, які поступово переходили від однієї зони тіла пацієнта до іншої. За словами пана Коржа, на тілі кожного пацієнта є так звані тригерні точки, місця з локальним ущільненим м'язовим тонусом, з якими треба вельми акуратно працювати, аби не завдати пацієнтові зайвих больових відчуттів. Всі практиканти-п'ятикурсники вже мають необхідний досвід практичної роботи у лікувальних закладах міста. Обласні дитячі лікарні, центральні міські лікарні і саме наявність такого досвіду дає підстави довіряти майбутнім магістрам масажної справи. До речі, про магістратуру, а це ще півтора року навчання. Усі без 5 хвилин спеціалісти вже вирішили штурмувати магістерську вершину, так що хочеться побажати їм успіхів у володінні сучасними відновлювальними технологіями. Цими днями провідні атлети педагогічного університету відзначилися успішними виступами на престижних міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Вдало виступає на чемпіонаті Європи з футзалу серед атлетів з вадами зору, який приймає турецька Анталія, збірна України на чолі із заслуженим тренером і заслуженим працівником фізкультури і спорту України Миколою Чхайлом. Його підопічні у стартовому матчі переграли іспанців 3-1, скривдили турків 5-2, французів 6-3 і розійшлися з нулями на табло у матчі з англійцями. Забезпечивши собі місце у фіналі європейського чемпіонату, українська команда готується до повторної зустрічі зі збірною Франції. Студент Інституту фізкультури Антон Дудченко у швейцарському Ланцерхайде на змаганнях другого розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів серед юніорів святкував свою першу вагому перемогу на міжнародному рівні, вигравши індивідуальну гонку. З хвилиною штрафу за невдалий постріл у першій стійці він на 1.5 секунди випередив росіянина Кирила Стрільцова і на 16 секунд француза Фелікса Пуньє-Коте. Перший чемпіонат України з боротьби сумо серед студентів відбувся у Харкові і завершився справжнім тріумфом студентів Сумського педуніверситету. Випускник Інституту фізкультури Владислав Хорольський – 3-й у категорії 70. Олександр Урсакі також з бронзою серед атлетів 100 кілограмів. У активі Миколи Кожухова перемога у категорії 115 і абсолютній, а Владислав В'юн – переможець у категорії плюс 115 кілограмів і бронзовий призер у абсолютці. У командному турнірі Чемпіонату України серед студентів В'юн, Кожухов, Урсакі і Хорольський святкували впевнену перемогу. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!